Де ж ви зустрічалися? У мене в місті. Вечорами. Це наше право, хіба ні? А хто вам повірить? Ніби мадам Шанель серед ночі йде 9 кілометрів до міста. Пішки? Щоб пограти в карти? А може в неї є машина? Виграла у вас у карти? Скажімо правду, П'єретто. Так. Вона приходить до мене в павільйон. І лишається до ранку. Одного разу я прийшла сюди. Мені треба було повідомити Марселю про щось важливе. Вона просто приходила конючити у Марселя гроші. Я ніколи не просила в нього гроші. Ну, звісно. Він їх вам сам давав. Саме так. Він зрозумів, що мені важко, і двічі виручав мене. Це неможливо слухати. Мамо, помовч. Я повинна мовчати? Ця ж льондра видурювала у мого чоловіка гроші, я повинна мовчати? Мої гроші – мої. Так. Саме тепер вони ваші. А вже ж мої. Я все життя мучилася з Марселем. Все життя. І чекала його смерті. Я уб'ю її. Слухайте всі. Ви повинні з'ясувати до дрібниць, де кожна з вас була сьогодні вночі. Мамо, де була ти? Що за запитання? У себе в кімнаті. Ти виходила? Ні. Тобто, так, один раз. Мені здалося, що у Катрін стукнули двері. Але вона спокійно читала, я пішла спати. Ну, а в коридорі ти нікого не зустрічала? Так. Ні, не пам'ятаю. Катрін, а ти вставала вночі? Так, я ходила в клозет. Оце тоді, мабуть, мама і почула, що в мене стукнули двері. Я нікого не бачила. Ну, може, ти що-небудь чула? Знаєш, коли я захоплююсь читанням, нічого не помічаю. А втім, ні. Тітонька Огюстіна зволіла мені погасити світло. Ти їй відповіла? Ще пак. Вона мені таке слівце вліпила, що я й повторити б не зважилась. Ах так. Я не хотіла казати, але ти мене сама примусила. Коли я лягла, то почула якісь дивні звуки. Я встала і подивилася в замкову щілину. Тітка Огюстіна стояла перед дзеркалом, а в руках в неї щось поблискувало. Я тоді не звернула уваги, але тепер зрозуміла, то був ніж, вона його гострила. Піддалашна, ти зовсім звихнулася від читання своїх книжок. А хто читає коханців у човні? Хіба не ти? Я не з тобою розмовляю. Хочу пояснити всім. У мене в руках був гребінець. Перламутровий. І я його чистила. О 3-й годині ночі? А хіба в твоєму домі дозволено чистити гребінці тільки у визначений час? Тітенько Юстіно, ми тобі віримо. Але скажи, ти казала, що 5 разів ходила до ванної кімнати, так? Так. В коридорі ти нікого не зустріла? Нікого. І нічого, нічих кроків, чи стуку дверей? Я не звернула уваги. Дуже дивно. Коли в людини безсоння, вона, звичайно, чує найменше шарудіння. Ти чула, як вставала мама? Так. Мамо, ти вставала? Ні. Господи. Ну, вставала. Близько 1-ї години ночі. Може, ти кого-небудь зустрічала? В кімнатах у Катріни і Огюстіни горіло світло.
А з кімнати Марселя долинали якісь голоси, майже крики. Я подумала, що це ти. Ти почула крики і вирішила, що кричу я? Вибач, Габі, я не хотіла. Дякую. Дуже приємно чути від матері, що живеш своїм чоловіком на жах. Лізо, може ви нам щось розкажете про крики в батьковій кімнаті? Коли о 12-й годині я приносила липовий чай, месьє був сам. А по дорозі ви нікого не зустріли? Зустріла. Мадмозель Гюстіну. Дивно. А от Гюстіна вас не зустріла? Вона взагалі нікого не бачила. Отже, Луїза, де саме ви зустріли мою тітоньку? Біля кімнати хазяїна. Я давно вас бачу наскрізь. Як вам завгодно, мадам. Краще відповідати за розпусту, аніж за вбивство. Ну, гаразд. А ви, П'єрета, де ви були вчора ввечері? Я була в гостях. Отже, ви вчора ввечері мого чоловіка не бачили, так? Так. Виходить, що Луїза останнє бачила мого чоловіка. Виходить, мене можуть звинуватити в убивстві? Безперечно. Ну ні, такі розваги не для мене. Пан чи пропав, я все скажу. Коли я принесла месьє липовий чай, у месьє сиділа його сестра. Даруйте мені, мадмозель П'єрето, але ж... Що привело вас до мого чоловіка? Туга. Прийшла розважити з братом душу. Ви чули, Луїза, про що вони розмовляли? Ні-ні, я відразу пішла. А слідом за нею і я. Так-так, мадмозель пройшла попід вікнами кухні, буквально через 2-3 хвилини я сама бачила. Вона вам нічого не сказала? Ні. Ви відповідаєте невпевнено. Якщо ви будете брехати, поліція може заарештувати вас як спільницю. Мадам, я все скажу, тільки не вплутайте мене в цю історію. Ну? Вона просила не говорити про її візит і дала на це гроші. І вельмо шкодую, шльондра ти безпардонна. Що? Я шльондра? Усі знають, що ти тягала з цілим містом.
Отже, ми з вами родичі. Дуже приємно. Але тепер я все скажу. Я скажу, за що ти подарувала мені гроші. Щоб я забула те, що чула, коли увійшла до кімнати. Вона сказала: «Місьє, якщо ти не даси мені грошей, я тебе уб'ю». Неправда. Неправда. Я сказала, я себе уб'ю. Ні, я тебе уб'ю. Шльондра. Шльондра. Сісти. Всім сісти і не ворушитися. Але з мене досить. Я сама викличу поліцію. Якось добіжу до шосе, там можна упіймати машину. Так. Тепер сумнівів немає. Убився тут. Серед нас. Замкнено. І хвіртка теж. Нам звідси не вибратися. Тепер нас залишається тільки підпалити. Товщина снігового покрову досягає 120-130 сантиметрів. Залізничний і автомобільний рух у цих районах перерваний. Є людські жертви. Ніхто не скаже, скільки це може тривати. Я за все своє життя не бачила подібної хуртовини. Третя година, час, мабуть, поїсти. Я приготувала холодні закуски. А що саме? Мою стіно. Що таке? Якщо ми відрізані від світу, то вже й помирати з голоду. Мамо, ти ще смієш дивитися мені в очі? Шльондро, ось ти хто? Нічого. Буває таке. У вашому середовищі не сумніваюся. А в нашому люди перед цим виходять заміж. Ви надто старомодна. Тепер немає вашого середовища і нашого середовища. Це і є прогрес. Може, накажете привітати її з майбутньою дитинкою? Дайте їй спокій. Обійдуся без ваших порад. Боже, що зі мною? Бідолашні тварини. Кому заманулося їх убивати? Справді, як це жорстоко. Коробка з отрутою проти щурів зникла? Так, зрозуміло. Убийця вирішив спершу на собаках випробувати дію отрути. А тепер черга за нами. Ви як хочете, а я не бажаю залишатися тут жодної зайвої хвилини. Іду збирати речі. Не метушись, золотко. Звідси ніхто не вийде до приходу поліції. Цілком з вами згодна. Нам всім треба триматися разом. Поодинці він нас усіх переб'є. Який жах. Телефон зіпсовано. Машину зламано, ворота зачинено. Собака отруєна.
Отже, ми тепер знаємо, о котрій годині тата вбито. О котрій? Я пішла від нього о 4-й. Отже, його вбито пізніше. Блискучий спосіб вигордити себе. Коли я пішла від тата, він був ще живий. І я б хотіла, щоб ви мені вірили. Ми вам віримо. Одначе кожна з нас оголошує себе невинною. Між тим убивця тут, серед нас. Так, це якесь замкнене коло. Для поліцейського розслідування не існує замкнених кіл. Одна з нас бреше. Саме вона і є вбивця. У всякому разі я попереджаю вбивцю. Я озброєна. Я теж. Діти, блі, зупиніться. Прошу вас. Це верба по чоловіка муху. Я раніше, я перша придумала. Револьвер? Украли? Нам пощастило. Поки вбивцю оточує 7 свідків, він нам нічого не зробить. А от якщо ми розбіжемося, з нас поодинці можна буде зробити бірштекси. Хочу вам сказати. Їй погано. Ти бачиш, що ти накоїла. Оля-ля, моя бідолашна тітонька. Треба зробити укол. Я піду допоможу шукати. Дівчинка моя, вона непритомна. Треба покласти на голову компрес. Який компрес? Треба і за 2 ляпаси дати, одразу опритомніє. Габі. Ти збираєшся лікувати мене ляпасами? О, ти жива. Слава Богу. Крихітко моя, як ти себе почуваєш? Жахливо. У мене зупинилося серце. Не ворушися, воно знову заб'ється. Укол! Зробіть мені укол! Чому ви не робите мені укол? Я помру! Не помреш. Ти не притомнієш двічі на день. Луїза, шприц! Ні. Уколів я робити не буду. Мені вже віддячили за мою доброту. З мене досить. Я не малася покоївкою, а не медичною сестрою. Мене звинувачують казна в чому, а я повинна бути милосердною. І оживляти покійників. Мерсі. Луїзо, зробіть укол. Ви одна це вмієте. Дівчинка може померти. Зробіть укол. Вона ж не відчепиться. Ну, гаразд. Дякую вам, Луїзо, дуже дякую. Я не можу знайти в неї жодних ліків. Пошукаємо разом. Ага. Я собі лікті гризу. Дурна, навіщо я показала диплом медичної сестри? Якщо вона вріже дуба, скажуть, що я зробила не той укол. Хай він пропаде той день, коли я сюди найнялася. Де ваші ампули? Всі ваші ліки зникли. Як це зникли? Я піду життя, яке жила.